Великдень у жодній родині не відбувається без Пасхи. І сьогодні ми з вами займемося також цим процесом. До речі, випікання пасочки складається із 7 етапів, тож розпочнемо із першого. Найважливіше – правильно підібрати інгредієнти. Тут варто звернути увагу на якість та пропорції. У нас починається процес із підбору інгредієнтів, тобто муки, щоб обов'язково була високого сорту, якісна. До муки додаємо високоякісні дріжджі, цукор, сіль, яйця. І не забуваємо про масло. Потім ми це все замішуємо, спеціально в нас є обладнання машина для замішування тіста у мішальці. Після цього даємо йому, щоб воно трохи підійшло. Обов'язково даємо тісту відпочити, залишаємо, щоб воно підійшло. Після того, як воно нам трохи підійшло, ми його фасуємо у форми, здаємо на повторне розстоювання. Ось в такий апарат розстойку ставлять пасочку на 30 хвилин, щоб вона настоялася, власне, перед випіканням. Звичайно, найбільш творчим процесом є створення декору для пасочки. Після цього змащуємо паску яйцем і ставимо випікати. Випікаємо паску ми при температурі 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Поки наша пасочка випікається, нагадаємо, із кількох етапів складається її приготування. Перший етап – іде підбір інгредієнтів, підготовка їх. Другий етап – іде замішування тіста. Третій етап у нас іде, тісто відпочиває на розстоюванні. Потім ми її гарно формуємо у формі. Після цього ставимо знову на розстоювання в розстойки. Тоді гарне оздоблення, фігурне оздоблення. Дівчата плетуть, виплітають різні косички, квіточки, ташки. І після цього вона вже змащується в нас яйцем і випікається у печі. І ось такі надзвичайно пухкі, надзвичайно запашні пасочки вже готові до великоднього кошика. Сьогодні кожна газдиня має власний перевірений рецепт великодньої паски. А хтось просто йде до магазину і купує вже готову великодню здобу. Як би там не було, варто хоча б раз у житті спробувати спекти паску за давніми звичаями. Ану ж вдасться!